Щодо ситуації на півдні, розкажіть, будь ласка, як минула ніч і врешті розпочався цей ранок? Ніч пройшла в важкій бойовій роботі, тому що ворог не припиняє обстрілювати протилежні території на іншому березі, оскільки поки що розуміє, що наші позиції на лівому березі – це не повноцінна основа, зокрема, важкої артилерії, тому триває контрбатарейна боротьба. І ми намагаємось вибивати потужності ворога, якими він користується, коли обстрілює мирне населення. Нам вдалося знищити 3 одиниці великокаліберної артилерії. Також вдалося знищити засоби захисту, яким ворог намагається перекривати роботу своєї авіації, типу Стріла-10, перепрошую. А в цьому сенсі якраз авіація дозволила собі певну активність. Хоча вони роблять це останнім часом більш обережно, намагаючись знайти нові пускові рубежі для керованих авіабомб. Тим не менш, по Береславщині випустили сьогодні 4 каби 500-х, знов поцілили на сам Береслав. Там об'єктами ураження стали вже зруйнована лікарня і напрямок банківської установи, там, де, імовірно, могли бути люди. Але все ж таки, продовжуючи терор, ворог намагається тримати і потужність артилерійських обстрілів на позначці близької до 100. Так. В населених пунктах ворог продовжує застосовувати і реактивні системи залпового вогню, важку артилерію і танки. Пані Наталю, мав уточнення таке певне по тактичній авіації ворога. Дуже раді чути, що, направду, використання менше і після збитих Су-34 вони діють обережніше. Але от як це повпливало саме на практиці? Вони не так близько підлітають, намагаються якось, можливо, маневрувати в цьому плані. От наскільки зараз змінилася ситуація? Ну, близькість їх підльоту, в принципі, залежить від того, якої потужності є керовані авіабомби. Вони долають відстань 50-60 кілометрів самотужки, тобто літак має підлетіти на саме таку відстань з розрахунком на те, що далі роботу робить саме КАП. Але вони вже переконалися, що ця відстань не є абсолютно безпековою в сенсі збереження власної авіації, тому що, втративши Су-34, вони більш обережні і шукають інші напрямки пускових рубежів. Також ворог застосував цієї ночі 2 баражуючих боєприпаси з Кримського півострова в сенсі підтримання того напруження, яке вони намагаються накласти на систему протиповітряної оборони наші, для того, щоб не було відчуття, що вони не атакують щоночі. Але ці 2 боєприпаси типу «Шахет» 136 пройшли вздовж нашої зони відповідальності з урахуванням промацування систем протиповітряної оборони в якості перевірки. Тож те, що ворог не відмовився від масованих ракетних атак і мішаних атак, в тому числі з застосуванням дронів, очевидно. Те, що запущено лише 2 дрони, це не означає, що запасів у ворога нема. Скоріш за все, це спроба приспати нашу пильність. Пані Наталю, якраз стосовно масованих атак, ви днями заявляли про те, що щойно будуть холоди, щойно похолодає в Україні, вони будуть інтенсифікуватися. Гідрометцентр на кінець тижня прогнозує температуру до мінус 20. Нам саме на ці дні очікувати якихось масованих атак і бути до них готовими? Очевидно, що треба бути до них готовими. Очікувати не варто, треба все ж таки проєктувати у всесвіт позитивні думки і сподіватися на перемогу добра, хоча б на такому нашому власному енергетичному рівні. А те, що ворог може атакувати енергетику країни, це абсолютно очевидно. Вже сьогодні, до прикладу, під час ранкового обстрілу вони поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури Очакова. І для цього не потрібно було застосовувати
от масовану ракетну атаку, вони просто вчиняють тероризм на тих відстанях, які можуть сягнути. Днями вони залишили без енергопостачання майже 70% абонентів Херсону. Тобто це план ворога, один з способів тиску на економіку країни, на населення країни. І цілком імовірно, що погіршенням погоди, з похолоданням, вони вдадуться до таких атак по інших регіонах, глибше в територію України. Тому треба бути до цього готовим. Пані Наталю, що нині з, скажімо, Чорноморським угрупуванням Російської Федерації, де зараз їхній флот базується із ракетоносіями врешті? Чи виведені вони на бойові позиції, на чергуванні? От де вони зараз? В морі потужний шторм, знов погода погіршується, 4-5 балів для надводних ракетоносіїв. Це досить критична позначка, і вони заведені в пункти базування. Підводні ракетоносії також не застосовувались в бойовому чергуванні. Наразі ми фіксуємо 3 одиниці в морі для викриття надводної обстановки, і тримаються вони ближче до самого Новоросійська, там, де вважають для себе більш-менш безпековим районом. Пам'ятаємо про те, що виведення на бойове чергування ракетоносіїв, це, як правило, займає 2-3 години. Вони готові, вони споряджені і можуть бути застосовані. Зокрема, навіть за штормової погоди можуть застосувати підводні човни, які, здійснюючи пуск, досить складні для виявлення в системах протиповітряної оборони, тому що пускають ракети надзвичайно низько над поверхнею води. Це ускладнює виявлення. І, отже, на реагування залишається декілька хвилин. Тобто, треба пам'ятати всі ті заходи, які можуть вас убезпечити, і дотримуватися їх. Пані Наталю, роз'ясніть ситуацію із калібрами зараз. Чому їх наразі економлять? Адже під час останньої масованої атаки 2 січня чи не весь арсенал зброї своєї випустив ворог по нашій державі? Втім, було лише 3 калібри, хоча, ну, говорять про те, що запаси є, резерви є. Чому заощаджують ці ракети? Чому вони саме так вирішили, важко сказати, але аналітика свідчить, що калібри вони застосовують по досить конкретно обраних цілях. Це високоточна зброя, і вони розуміють, що протидіяти калібрам ми навчилися досить ефективно, хоча історія влучань теж досить розгорнута, і аналізуючи минулорічний блекаут, можемо констатувати, що саме калібрами ворог намагався поцілити по об'єктах енергетичної інфраструктури. Цілком імовірно, що вони можуть розробляти якусь схему власної взаємодії, наприклад, під час масованої атаки одночасного пуску ракет морського і повітряного базування, знов-таки з метою виснажити або розсередити зусилля протиповітряної оборони. Тому, знаючи потенціал ворога, вивчаючи його тактику, ми вишукуємо максимально ефективну протидію і готуємось до того, щоб захистити ті відповідні об'єкти. Пані Наталю, і на сам кінець про мінну безпеку в морі. Врешті, у ВМС стверджують, що аби розмінувати Чорне та Азовське море, навіть після завершення бойових дій, на це знадобиться щонайменше 5 років. Дмитро Плотинчук про це от говорив, його пряма цитата звучить так, що розмінування в першу чергу морських шляхів, комунікацій, торгівельних шляхів можна, може тривати там 3-5 місяців. Це, тобто, якісь основні артерії, а на зачистку усього моря, щоб там було безпечно, підуть роки, врешті-решт. Як наразі з мінною безпекою узбережжя і, зокрема, у морі? Тому що ми розуміємо, що коридор, він працює, про це і президент говорив неодноразово. Об'єктивно кажучи, зараз давати повноцінну оцінку передчасно, тому що ми не володіємо вичерпною інформацією, скільки насправді є мінно-вибухових предметів в Чорному морі, пам'ятаючи про те, що коли росіяни проголосили про замінування Чорного моря на початку повномасштабного вторгнення, вони звинувачували в цьому Україну, але зазначали, власне, цифру 450 мін щонайменше. Після того пройшло вже фактично 2 роки, за які в середньому до 50 мін на рік ми виявляли, і які саме підривалися або контрольовано були знищені і приносились до узбережжя. Крім того, були випадки винесення мін і до узбережжя інших країн.
Чорноморського басейну. І водночас пам'ятаємо про активність тактичної авіації ворога, який намагався досить системно насичувати напрямок навігаційного коридору додатковими мінами, імовірно морськими, керованими авіабомбами, а також іншими мінно-вибуховими предметами. Тому загальна кількість нам невідома. Крім того, додамо ще і наслідки підриву Каховської ГЕС, коли мінно-вибухові загородження ворога по лівому берегу були фактично змиті і частково принесені і в акваторію Чорного моря. Отже, сам факт того, що зупиняти повноцінно і виключно всю навігацію в Чорному морі потреби немає, ми бачимо це на практиці функціонування навігаційного коридору. Оцінені ризики певні, зроблені висновки, і ми продовжуємо цю роботу. А функціонування коридору і штормова погода ще протягом цих періодів, вони теж змінюють мінну картину моря. Це все ж таки не стаціонарно, не земляний покрів такий. Отже, будемо говорити про те, що навігація триває, по факту виявлення мін ми долучаємось до такого поодинокого розмінування моря, а повноцінну картину впевнена оцінять фахівці, і вже країни НАТО домовились про те, що нададуть таку допомогу. Скільки б не тривало розмінування моря, однозначно, що ми його зробимо чистим. Дуже на це сподіваємося, пані Наталю. Спасибі вам за ці роз'яснення. Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прозцентру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на зв'язку. Завжди раді вас бачити в наших ефірах. Дякуємо.